Прийшли музики попід хату, весільний марш для вас заграти. Радіє смутком добра мати, бо шкода доньку віддавати. Ця наречена як перлина, а для батьків іще дитина. Сьогодні квітка ця тендітна, для нареченого розквітла. То хай він добре доглядає, шанує, любить і кохає. Батькам подяка нескінченна, бо цвіт його є наречена! Веселої забави вам! Дай Боже вам весілля в гаразді зачинати, у гаразді закінчити. Дай Боже здоров'ячко на прекрасне весілля, на гарного зятя, аби радість в хаті. Хай пшениця родить стиглим колосочком, хай сонечко сходить на подвір'я дочки. Цей хліб, Надійко, я тобі вручаю, щоб у тебе був достаток на столі, любов, злагода, щоб ти у мирі і в згоді проживала своїм чоловіком. Нехай Бог благословить тобі на добру дорогу, на щасливу долю. Шановні запрошені гості, мамо, дякуємо Господу Богу і Пречистій Діві Марії, що ми дочекалися цього дня, що ви віддаєте свою доньку заміж. Тож починаємо весілля.